Усім привіт! В ефірі дитячі новини. Ми для вас підготували багато цікавої інформації. В селі неподалік від Хмельницького обкатали нову гірку. Її випробували дорослі та малі. Довжина одного спуску 350-400 метрів. Я люблю отак, я би такий спуску. Я ж цю пінгову гірку не пробував. А я два рази пробував на 5 спусків. А я тільки не взагалі, на нуль. Мене мама і папа щось не повели. З 5 по 28 січня буде курсувати екобус у Хмельницькому. До нього можна принести небезпечні відходи, батарейки, клей, фарби, акумулятори і побутову хімію. Для того, щоб відправити в гупі-центр і там перероблювати сміття. На щось нове. Да, на щось нове. Наприклад, на уту, на... На щось вже не то, що воно було, так. А на якусь людину, так. Гелікоптер, так. І або в ту машину, так. Або в якусь машину можуть кинути, і та машина може навіть говорити. Так, по-настоящому. От так кнопка нажимається і здрасте. Я рука, я машинка Бібі. І до міжнародних новин. Вчені з Японії створили екран, який можна лизати. Він передає смак їжі, яку показують по телевізору. Там просто посипано цукром. Ну, провода, я думаю, теж просто посипано цукром. А якщо полизати, цукор закінчиться, і перегріється ці провода, і цукру там не будуть. Я не думаю, що там телевізор посипаний цукром, а провода зроблені зелені. Ну, правда, вони зелені зроблені. Як можна лизати такий екран? Ну, а чого там не показують справжні провода? Там не показували по екрану того? Це не телевізор справді, бо це такий екран, що можна лизати. Я говорю не про той, а про цей. В Амстердамі запрацювало безпілотне водне таксі. Що вміщує до 5 людей, він працює без зарядки. До 24 годин. Ну, що ви, мабуть, як робот, не тільки без пульта. Може, водій там керує ним. Якось, ну просто не. А може цей? Не на судні, а там десь сидить собі. Сидить на берегу і керує ним. А може він взагалі це просто човен, а може там сідають люди, цей чувак, то що водій, він може бути під водою і отак нести такі, отак плисти, так, да? Варя, що ти придумала? Ти придумала якусь черепаху, тому що це панцир зверху. Нічого не розумію. Ну, правда, а може там реально такий чувак пливе, а там водне таксі. Ну, він що, таке от велике водне таксі може втримати? Скажи мені, пожалуйста. Ні, він отак ззаду, він ззаду толкає. Ну, просто то безпілотне водне таксі, воно працює само. Воно не працює само. Якщо воно працює само, то його несе вода. От, в чому діла. Житель з Канади скаржився на повільний інтернет. Виявилося, що супутникова тарілка у дворі, куди приходили коти грітися. Вони сидять, як ці
горобчики. Отак вони, отак вони клубочком зуляють, забігають. Я теж не знаю. Ну, електрика же ж, от йде блискавка. Вони там сидять, гріються і цього не помічають. І йде вже тако в той супутниковий інтернет електрика. І струмляє в котів. Якщо б таке було, то би було з тими котами великий бабах. З цими котами було б м'ясо на тарілці. Кейки були готові. Блінчики? Ні. Котячі блінчики. А це товстун. А це товстун. Леве, брати, кошечку. Я повний зомбі. Чекись. А це є кот. Я чоловічок, то що сижу собі. Здрасте, мордисте. Вона модель. Ця кішка модель. Модель котів. Отак. Я маленька косиня. Ой, кимо. Такого. Це маленьке косинятко миленьке. Ой, я мертвий кіт. Хто мене? Я на пляжі засихаю. Алло, я мертвий. Мені так хорошо. Я кіт лягає спати. Я собака. Треба пранічку. Накрити мене надо. І до побачення, я малесенька люля. Ей, що так вітер на мене довго дує, хватить на мене дути. Я не хочу, щоб на хоняки, мене дуло. Дивись, хоняки. Мене під низом дується. Мене під низом дується. Я буду спати. Мене ротик відкритий. Загораю на Северному полюсі. Я на пальмі. Єсть. Котик! Коти, я зараз залізу в телевізор і... Коти, хоч тільки, зараз коти вилізуть телевізорі, а тут автомур. Я котик, дивись телевізор. Котяченько, дитинько. Я котик, котик. Я тебе лежу, моєте, котик. Нех свідання. Свідання. Зерву цілуй. Це всі новини на сьогодні. А ми незабаром повернемося до вас. До зустрічі!